часом у Вінниці своя гучна історія. Донька заступника голови облдержадміністрації Людмили Щербаківської в керівництві фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Це топ-тема усіх вінницьких інтернет-форумів та сайтів. Люди обурені, знову кумівство при владі. Не минуло і півтора місяці, як мама отримала владний кабінет, а слідом керівні посади дістаються і дітям. Новина про призначення доньки нинішнього заступника губернатора Людмили Щербаківської просто взірвала інтернет. 23-річна Діана Кес стала заступником директора фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Відвідувачі форумів дивують. Дівчина без досвіду роботи у соцсфері отримала керівну посаду. Підозрюють, тут спрацювала мамина рука. Так чи ні, насправді з'ясувати нам не вдалося. Людмила Щербаківська розмову проігнорувала. Мені 2 хвилини. Після наради дасте інтерв'ю, я зачекаю. Після наради дасте інтерв'ю. Ви мені скажіть, мені чекати чи ні? Ви після наради дасте інтерв'ю? Ви не будете коментувати? Я можу сказати, що ви відмовляєтесь коментувати. Хотілося б відмовити, але не залишатися. Як і порадила держслужбовець, звернулись до часопису. В надрукованому інтерв'ю Людмила Щербаківська детально змалювала, як дісталась донька нинішньої посади. Якщо вони мої діти, то що, мають бомжами ходити? Діана має 2 вищі освіти. Зараз захищає магістра. Рік працювала у Вищому апеляційному суді. Коли звільнилася посада заступника фонду, вона подала свою кандидатуру. Пройшла співбесіду у Києві і її взяли на роботу. Попередницею Діани Кес у фонді була Тетяна Бабій. Після її переходу в облдержадміністрацію посада стала вакантною. А за статутом претендентів на її заміщення підшуковує Київ. Туди надсилають резюме і саме в столиці відбуваються призначення. Заступник директора – це виключно номенклатура. І виключно призначається і звільняється директором київської дирекції. Без ніяких подань. В Київському центральному відділенні інформацію підтвердили. Діана Кес дійсно пройшла співбесіду в столиці. Дівчина має 2 червоних дипломи та необхідні для цієї посади юридичну і економічну вищі освіти. Переконує, фонд та облдержадміністрація – 2 незалежні одна від одної структури. Тож вплинути на її призначення мама можливостей не мала. Я проходила співбесіду і назначав мене керівництво Києва, розумієте? Тобто я не розумію, чому так пов'язали нас. Це виходить, що я не можу ні потрапити в ніякі посади. Ну це ж нікому ніхто не заважав піти так само проходити співбесіду. Посада була вакантною 3 неділі. Я думаю, що це досить такий великий срок. Тепер Діана Кес у фонді координуватиме роботу 4 підрозділів – юридичний та інформаційно-технологічний відділи, центр звернень від громадян, а ще контролюватиме правомірність і законність видачі лікарняних листів. Коли я йшла на цю посаду, коли я дізнавалася, якби знавала про цю діяльність фонду, я розуміла відповідальність, куди я йду і яка посада мене чекає в майбутньому, якщо я прийду в співбесіду. Я не боюся. Професійність та відповідальність новопризначеної заступниці оцінити можна буде з часом. Питання ж наразі викликає інше. В статуті фонду, що розміщений на його офіційному сайті, зазначено, на посади директора та його заступників можуть бути рекомендовані особи, які мають не менше 5 років практичної роботи у соціальній сфері.